Головна суддя змагань Ірина Куколева розповіла про особливості цьогорічного чемпіонату України. 31 чоловік та 23 жінки змагаються з різних областей України. Провідні гросмейстри, майстри спорту України, також молоді спортсмени, кандидати в майстри спорту. Вони змагаються, це чемпіонат України серед чоловіків та жінок швидкої та блискавичної гри. Швидка гра – це контроль часу 15 хвилин з додаванням 10 секунд. Блискавична гра – це зовсім малий контроль часу 5 хвилин з додаванням 3 секунд захід. Змагатися буде 3 дні. Вікторія Мотрічко приїхала на чемпіонат України з Одеси. Я почала займатися в 10 років. Згодом мені сподобалася ця гра. Десь з 12 років я почала виїжджати на міжнародні змагання і достатньо успішно. У мене були добрі результати. Якось це закрутилось і останній мій чемпіонат був в Ізраїлі, який відбувся наприкінці листопада, початок грудня. Там був чемпіонат Європи з бліцу та рапіду. Я виграла. Артем Іванов з Дніпра. Почав грати в шашки з дитинства. Рідний брат відвів мене в спортивну школу, дитячо-юнацьку, шахматно-шашечну. Спочатку це було як хобі, а потім вже на протяжі багатьох літ, багатьох років стало вже як професія. З 7 років десь граю. І у нас є різні категорії: мінікадети, кадети, юніори, молодіжка, дорослі. І от вже десь років, напевно, 25, мабуть, граю. 16-річна херсонка Ксенія Яремчук грає у шашки з 9 років. Приймаю участь в багатьох змаганнях, у багатьох чемпіонатах України серед дітей у своєму віці. Зараз це для мене перший дорослий чемпіонат України. Сподіваюся на вдалий результат. Аліна Макляк, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.